всей земле кочуем, на погоду не глядим, где придется заночуем, что придется, то едим. Театральные подмостки для таких, как мы, бродяг, свежеструганные доски, занавески на гвоздях. Черти, блядь. Смотри. Да. Manufacturer of these armored vehicles. The Kirpi has an armored monocoque with four bulletproof windows and cushioned seats. At the front of the Kirpi armored vehicle is the engine, and in the middle part is the crew compartment. The landing compartment extends from the center to the aft part of the hull. Малышечка вернулась. Тихонько. Блядь, эти колеса, блядь, как пирожки у нас. Ця сучасна бойова машина була розроблена за стандартами НАТО і прийнята на озброєння турецької армії у 2014 році. Її броньований корпус забезпечує захист не лише від стрілецької зброї та осколків, а також від бронебійних снарядів та снарядів ручних протитанкових гранатометів. Зараз на цих БТРах
Наші воїни відпрацьовують штурмові дії, злаженість кулеметника та водія при стрільбі в русі на повній швидкості, посадку та висадку бійців. Що ж стосується базової експлуатації цих машин, то і вони самі, і їхні екіпажі вже вдало пройшли бойове хрещення на передньому краї. Вони це добре проявили. Ми також за допомогою цих бойових машин вели наступальні дії, зарекомендували себе на відміну, я так скажу, бо були моменти, коли був обстріл із танку, із засобів ПТРК. Ну, витримали. Головне – це життя та здоров'я особового складу, який знаходиться в тій чи іншій техніці. Наші бійці освоїли цю машину дуже швидко. Кажуть, вона надзвичайно зручна і проста в експлуатації. Під час навчань кулеметники з екіпажів БТР в Кірпі стріляли по мішенях з відстані 600-800 метрів, та ще й в русі. Результати стрільб та бойової якості кулемета «Браунінг» приємно вразили хлопців. Пулемет этот вообще самый лучший, я считаю, он эффективный. Главное его понимать, кто любит своє оружие, тот будет все получать. Зараз на озброєнні Збройних сил України вже стоять та беруть активну участь у бойових діях близько півсотні таких БТРів. А найближчим часом наші захисники отримають ще 150 таких машин. Наближаємо перемогу разом з нашими партнерами. Стрільбі в русі на повній швидкості, посадку та висадку бійців. Що ж стосується базової експлуатації цих машин, то і вони самі, і їхні екіпажі вже вдало пройшли бойове хрещення на передньому краї. Вони це добре проявили. Ми також за допомогою цих бойових машин вели наступальні дії, зарекомендували себе на відміну, я так скажу, бо були моменти, коли був обстріл із танку, із засобів ПТРК. Ну, витримали. Головне – це життя та здоров'я особового складу, який знаходиться в тій чи іншій техніці. Наші бійці освоїли цю машину дуже швидко. Кажуть, вона надзвичайно зручна і проста в експлуатації. Під час навчань кулеметники з екіпажів БТР в Кірпі стріляли по мішенях з відстані 600-800 метрів, та ще й в русі. Результати стрільб та бойової якості кулемета «Браунінг» приємно вразили хлопців. Пулемет этот вообще самый лучший, я считаю, он эффективный. Главное его понимать, кто любит своє оружие, тот будет все получать. Зараз на озброєнні Збройних сил України вже стоять та беруть активну участь у бойових діях близько півсотні таких БТРів. А найближчим часом наші захисники отримають ще 150 таких машин. Наближаємо перемогу разом з нашими партнерами.